Пандемія у розпалі. За минулу добу у Дніпропетровській області зафіксували 1171 новий випадок COVID-19. У Дніпрі діагностували хворобу у 335 пацієнтів. У Нікополі 151 випадок, у Кривому Розі 134, Жовтих Водах 114 та Павлограді 105. В обласній клінічній лікарні імені Мечникова розповіли про підвищену небезпеку захворювання COVID-19 у вагітних та літніх людей, а також про заборону проведення операцій під час захворювання. Операції і коронавірус не можна поєднувати, тому що під час операції, якщо людина хвора, можуть бути і тромбоутворення, і розрідження крові. Дуже погано переносять ковід-інфекцію, як і раніше. Це літні люди і вагітні жінки.